Протягом тижня місцеві жителі вносять свої пропозиції щодо покращення життя в Ужгороді. На набережній в обласному центрі запрацювала майстерня міста. Сама платформа робиться для того, щоб підняти якнайширше коло питань проблематики міста Ужгорода з різними віковими категоріями. Тому, як ви бачите, заходи будуть і для маленьких дітей, і для старшого покоління. Мені дуже важливо поговорити з людьми наживо, без соціальних мереж, і почути їхню думку. Кожен охочий може долучитися до семінарів, майстер-класів, обговорень або внести свої пропозиції, як покращити життя у місті. Матимуть нагоду жителі поговорити у неформальній обстановці із чиновниками. Коротенько було таки проведений аналіз самих просторів, які є в місті. Аналіз в тому моменті, що як вони працюють на сьогоднішній день, ну і пізніше вирішення питань, проблем, які у нас є. Ми знаємо, що і самі вулиці то вже є громадський простір, площі, сквери, набережні. Питання освіти, доріг, архітектури. До активної участі запрошують і громадських активістів, які мають цікаві ідеї. Зокрема, пані Марина, член Ради Закарпатського товариства інвалідів, планує обговорити із містянами ідеї покращення умов для осіб із обмеженими фізичними можливостями. В першу чергу ми можемо зробити Ужгород містом рівних можливостей. В чому полягає ця рівність? В тому, що незалежно від того, чи добре ви бачите, чи добре ви ходите, чи ви не чуєте, чи ще маєте якісь проблеми зі здоров'ям, ви можете безперешкодно дістатися до будь-якого об'єкту громадського користування. І так само ми говоримо про інклюзивні класи. Основна ідея платформи – залучення якнайширшого кола громади, влади до конструктивного діалогу та спільного напрацювання ініціатив. Міський голова каже, згодом спільні ідеї втілюватимуть в життя. Молодих людей, людей там похилого віку, інтелігенції, підприємців, ну, творчих людей, щоб вони ці ідеї могли акумулювати і передати нам, для того, щоб ми спільно могли ці ідеї реалізувати в життя. Ну, а власне, запрацювала майстерня міста в Ужгороді вперше. Обласний центр став ще одним із учасників урбаністично-культурного міжнародного проєкту, що стартував в Україні ще 2012 року. Заходи відбуватимуться щодня до кінця тижня, і їх учасником може стати кожен.